існують, так би мовити, улюбленці соцмереж. Ті, хто систематично потрапляє у скандали та стає об'єктом дизлайків і перепостів сотень користувачів інтернету. Однією з таких, я вважаю, сміливо можна назвати компанію «Нова пошта». Черговий гучний скандал за участі перевізника розпочався ось цієї публікації на сторінці компанії у Фейсбуці. Прошу прокомментировать «Нова пошта» факты мошенничества в отделении номер 1 в Орзель, Киевская область. При получении посылок суммы, указанные в экспресс-накладных, не совпадали с суммами, введенными и списанными вашими кассирами на терминале. А именно выявлено превышение 26.08 на сумму 249 гривен и 23.08 на сумму 233 гривны. Репост приветствуется. І маю вам сказати, що кількість тих, хто відгукнувся на цей заклик обуреної користувачки Фейсбуку, перевалив за добрих 200. Мережею миттєво поширилася інформація. І думаю, що керівникам «Нової пошти» також не вдалося не помітити цю хвилю обурення у Фейсбуці. А як наслідок, не забарився і офіційний коментар від компанії з роз'ясненнями ситуації та вибаченнями. За накладною дійсно було знято оплату помилково. Працівники відділення у якості лояльності компенсували вам різницю між сумами, що зазначені в накладних, та сумою, що була знята з вашої картки. Наразі всі кошти були вам відшкодовані. Ми не маємо на меті обманювати наших клієнтів. Перепрошуємо, що ця ситуація змусила вас хвилюватися. І ось тут я хочу підкреслити, що детальний аналіз та перерахунок коштів став можливий саме завдяки потужній хвилі обурення у Фейсбуці. Тож сумніватися у силі соцмереж не доводиться. І моїм словам уже є чергове підтвердження. Воно у фіналі історії, яку я розповім далі. А почалася вона у Центральному парку Луцька. Ось що зафіксували камери безпечного міста. Таким завзяттям цей молодик жбурляв каміння у ні в чому невинних качок, які живуть на березі паркового озера. І найгірше у цій історії те, що внаслідок такої розваги чоловіка один із птахів загинув. Тож за пошуки жорстокого порушника взялися у муніципальній варті Луцька і розмістили на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі це відео. Під ним миттєво почали з'являтися подібні коментарі лучан. Знайти і влупити штраф, як за 5 свиней, такі особи розуміють тільки покарання на гроші. Знайти і наказати. Окрім коментарів, небайдужі лучани поширили скандальний відеозапис на усіх можливих сторінках та спільнотах рідного міста у мережі. І бажання коментаторів таки справдилися. Ось який новий допис згодом з'явився на сторінці муніципалів. Дякуючи небайдужим користувачам соціальних мереж Facebook, які надали посилання, вдалося встановити особу чоловіка, який 26 серпня у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки кидав каміння у качок. Більше того, окрім штрафу, уже відомий на все місто і зовсім не за добрі вчинки чоловік записав відеозвернення для земляків. Доброго дня, Лучане. Я прошу вибачення за свій такий ганебний вчинок і... Ми з дружиною просимо вибачення і постараємося відшкодувати якось те, що я зробив, прошу через якісь магазини, я куплю пару качок диких і запущу їх назад. Більше такого не повториться. Завдяки соцмережам чоловіка тепер впізнають на вулицях міста. І чомусь я впевнена, що не з розкритими обіймами. Тож думаю, що урок для себе він все ж виніс. І спробує хоча б таким чином, як пообіцяв, виправити ситуацію. От і у наступній ситуації справедливість все ж взяла верх. Хоча, думаю, багатьом, хто слідкував за розвитком липневої історії на Запорізькому вокзалі, уже здавалося, що вона залишиться непоміченою відповідальними особами. Тоді ці кадри і допис до них в одному з телеграм-каналів обурив багатьох користувачів мережі. Ночью женщина с 2 детьми вынуждена была ожидать на вокзале отправления своего следующего поезда в платной комнате повышенного комфорта. Естественно, ночью дети уснули, но администратор комнаты подошла с громким требованием «Буди детей!». Якобы в комнате отдыха запрещено спать. Где именно в правилах это указано, ей просто не смогли этого показать. Дети больше сидеть, отдыхать, не спать.
А вони вас сплять. И что? Вони у вас проспали. Сейчас ночь, вы знаете, сколько времени? Ну и что? Ночью дети спят. Ну и что? Они вот они сидят, а вот они сидят на диване. І скажу я вам, сотні обурених коментарів, злих смайлів та перепостів таки допомогли встановити справедливість та покарати грубіянку. На них тоді звернули увагу і в Офісі Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. А ось який допис днями з'явився на їхньому сайті. Під час перевірки встановлено, що працівником залізниці безпідставно перевищено свої повноваження та порушено вимоги технологічного процесу роботи вокзалу станції «Запоріжжя-1». Даний працівник звільнений з посади. Разом з цим два працівники вокзалу, які не вплинули на вирішення конфліктної ситуації, притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Тож, як бачите з усіх історій, які ви сьогодні почули, соцмережі мають шалений вплив на суспільство. А лайки, дизлайки, коментарі та перепости небайдужих користувачів мережі беззаперечно допомагають встановити справедливість там, де її забракло.